Сергій Пархоменко, директор Центру зовнішньополітичних досліджень ОПАД імені Неконорова, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю, слава Україні! Героям слава! Я так розумію, що ви зараз не тільки директор центру, а ви в однострої, я просто не бачу. Ви є бійцем? Я офіцер 150-й батальйон територіальної оборони, тримаємо оборону на підступах до Києва. Пане Сергію, все, що можна розповісти про Київ, про околиці Києва, про підступи до Києва. Будь ласка, що трапилось за останню добу? Є інформація від президента, що 30 населених пунктів в околицях Києва звільнено. Який перебіг подій взагалі під Києвом? Орієнтуємось на офіційну інформацію, яку оприлюднює Генеральний штаб, а також оперативне командування «Північ». Згідно з інформацією, яку сьогодні оприлюднили наші військові, окупантів на правому березі Дніпра відігнано на 70 кілометрів від меж міста. Тобто це за Бородянку і під Димир. Це на північ від Києва в бік Чорнобиля і на Бородянку на північний захід. Тобто, як бачимо, окупанти несуть великі втрати і зараз потроху відступають під натиском нашої артилерії, наших регулярних частин українських, власне, Збройних сил України. І це, звичайно, не може не радувати, тому що далі у нас відкривається можливість повністю очистити північ Київської області від цієї наволочі і встановити, власне, контроль над державним кордоном. Пане Сергію, я так розумію, що насправді це перспектива не одного, не двох і навіть не трьох тижнів, адже довкола Києва зосереджена одна з найбільших угрупувань ворога, і вони, наскільки я розумію, постійно, якщо навіть їх відкидають, вони перегруповуються, йдуть вперед, намагаються понтонні переправи налаштовувати. Чи змінилася їхня поведінка, якщо брати перший тиждень війни і зараз? Дивіться, дуже такі цікаві події відбуваються протягом останніх днів. Зокрема, хочу відзначити, що на Херсонщині наші 5 разів поцілили по аеродрому в Чорнобаївці. І ці телопні, іншими словами не назвеш, декілька разів пересували свою техніку, і, зокрема, вертольоти бойові на цей аеродром, і знову отримували по зубах. Так само і тут. Вони постійно наступають на ті ж самі граблі. В Київській області вони збудували понтонну переправу, і як мінімум тричі цю понтонну переправу наша артилерія знищила. Ну, тобто це абсолютно непрофесійні дії, непрофесійне командування. Що вже казати, що знищено не менше 5 генералів російської армії, а також декілька десятків командувачів інших з'єднань, там керівники, командири дивізій, полків і бригад. Тобто це про щось і говорить. А говорить це безпосередньо про те, що традиційне російське шапкозакидательство домінує в російській армії вже протягом багатьох століть, а також велика самовпевненість, яка для них закінчується тисячами 200-х і 300-х. До речі, пане Сергію, зачепили цікаву тему – це знищення російських генералів вищого генералітету в Україні. Дивіться, насправді, якщо генерал безпосередньо на полі бою, то це може означати або, що його особовий склад не йде в наступ, тобто дезертирує, боїться, ну або, я не знаю, які ще можливі варіанти. Або є інший варіант, або це генералів наші сили спеціальних операцій, наше славетне ССО, просто виловлює. Який, на вашу думку, варіант є більш правдивим? Я думаю, що в першу чергу російські генерали, перебуваючи на території України, просто їх командні пункти стають чудовим об'єктом для ударів нашої артилерії. Наша розвідка визначає ці пункти, і далі вже йде справа за коригуванням вогню, після чого артилерія ідеально спрацьовує, і ці генерали фізично ліквідовуються. Звичайно, те, що такі високопосадовці військові знаходяться на території України, свідчить на користь того, що без їх дій особовий склад просто може розбігтися. Вони мають свою присутність якось підштовхувати цих солдат іти вперед. Тобто, знаєте, як погонич, яких своїх рабів потоком поганяє вперед, так само цей генерал змушує особовий склад, ненавчений, багато контрактників,
добровольців і просто недосвідчених вояків, він просто змушує так нахрапом іти в атаку, в результаті чого і сам отримує на голову артилерійський снаряд чи бомбу з Байрактару. Тому я ще раз повторюю, самонадійність російського керівництва, не готовність до таких бойових дій, які відбуваються в Україні, і призводить до величезних втрат особового складу і вищого керівного складу, що тільки грає на користь України, тому що вже десь третину їхнього потенціалу ми знищили. Американці відзначають, що в Україні встановлено рекорд з точностю потрапляння джавелінів по ворожій техніці, тобто 112 пострілів, 100 знищеної техніки, 100 одиниць техніки, це інформація була сьогодні оприлюднена західними ЗМІ. Тобто це говорить на користь того, що ми максимально точно і чітко відпрацьовуємо по цілях, а вони просто засипають гарматним м'ясом, вони не знають просто, як діяти в тій ситуації, в тій місцевості, де вони опинилися. Ну, хай приїжджають генерали, насправді ми знаємо, куди їх відправляти. Я так розумію, що армія вже багатьом командувачам російської армії показала цей напрямок слідом за військовим кораблем, а то і ще глибше. Пане Сергію, ви як людина, яка постійно тримає і тримала до війни, я переконана, що і зараз тримає руку на пульсі політичного життя, вочевидь слідкуєте за тим, як розвиваються чи як проходять перемови на різних рівнях. Та, у нас є перемови на нижчому рівні, коли домовляються про гуманітарні коридори, і це потрібні перемови, тому що ми витягуємо цивільних людей, забираємо їх з гарячих точок і таким чином розв'язуємо в тому числі армії руки, і, скажімо так, не наражаємо людей на гуманітарну катастрофу і на небезпеку. Є перемови на вищому рівні. Вони поки що так не почалися, я маю на увазі, на рівні президентів, але є натяки на тему, що там може обговорюватися. Що ви скажете? Чи відслідковуєте ви ось цей от політичне оце життя і як ви на нього реагуєте? Ну, ми змушені відслідковувати результат про хід переговорів, чутки довкола переговорів, будь-яку інформацію відслідковуємо. І нас не можна тривожити те, що почастішала абсолютно деструктивна риторика, що ми можемо домовитись з Російською Федерацією практично на її умовах щодо нейтрального статусу або щодо гарантій безпеки, які виключатимуть членство України НАТО. Послухайте, це пряма капітуляція. Ніяка Російська Федерація не може визначати, яким курсом має рухатись Україна. Якщо Росія буде диктувати таку умову, і це має бути пунктом майбутньої мирної угоди, то, перепрошую, ті люди, які з українського боку підтримують цю позицію, будуть державними зрадниками. Що стосується нас, військових, то ми не допустимо капітуляції ні на фронті, ні в політиці. Тому попереджаємо всіх тих, хто хоче домовитись з Росією, здавши наш суверенітет, змінивши наш зовнішньополітичний курс, або тих, які захочуть відкласти питання деокупації Донбасу і Криму, попереджаю про серйозну відповідальність. Зараз, знаєте, людей зі зброєю стало багато більше, людей, які захищають Україну. Вони не дозволять піти керівництву української держави на будь-які поступки. Тільки повна капітуляція Росії на умовах України влаштовує нас. Це надто велика ціна заплачена за те, щоб ми зараз втримали державу, і не може бути ніяких умов і ніяких вимог з боку держави-агресора щодо України. Вимоги ми будемо висувати самі. Пане Сергію, дуже вам дякую. Я сподіваюся, власне, ми проговоримо це не в одному ефірі, що наші державні мужі і наше керівництво прекрасно це розуміють, принаймні вони дослухаються до всього цього. Сергій Пархоменко, директор Центру зовнішньополітичних досліджень ОПАД імені Никонорова, був з нами на зв'язку.